Для житомирських школярів минає останній тиждень довготривалих канікул. І питання про адаптацію учнів до школи є надважливим. Саме про це сьогодні ми і поговоримо разом із експертом у студії, вчителем початкових класів Юлією Давиденко, після короткого сюжету. Вченими доведено, що навіть працюючим людям потрібен як мінімум один тиждень, аби після тривалих вихідних або ж тривалої відпустки лікарняного адаптуватися до трудових робочих буднів. А що вже говорити про школярів, котрі цього року вже більше місяця знаходяться не за шкільними партами та уроками, а за улюбленими іграми, комп'ютерами та мультфільмами. Аби дізнатися, як проходять неробочі будні простого школяра, ми напросилися у гості до 11-річного Василя. Отож, ходімо. Доброго дня, заходьте. П'ятикласник зізнається, за період канікул встигнув і відпочити, і пограти у сніжки, ба більше, приділити достатньо уваги хобі. Про музику Василь ладен дискутувати годинами. Музика – це робота довга, потрібно навчатися 7 класів, кожен рік матеріали будуть важчими, але все-таки дається легко, якщо вдома працювати. Заговоривши про школу, музичний настрій хлопця змінився на серйозний погляд. В школу хочеться піти, за друзями сумую. Де й математику хочу вже з друзями робити, складати багато цифр та цікаві задачі вирішувати. Труднощі в поверненні до навчання Василь вбачає лише у часовому розпорядку дня. Вставати зранку буде тяжко, тому що потрібно вставати на годину раніше, а то й на дві, щоб встигти на автобус та доїхати до школи. Мама Василя Олена очікувала, що такі довгі канікули дадуться в знаки, проте не заставляла сина щоденно робити уроки та думати лише про навчання. Я рада, що діти змогли приділити увагу більше собі, ніж урокам, тому що до травня місяця вони втомлюються. В травні місяці вже одразу після школи хочеться прийти, впасти і спати. Тому, в принципі, добре, що вони відпочили. А на рахунок, як батькам допомогти адаптувати свою дитину до школи, у мами Олени є свій простий рецепт. За тиждень до школи починаємо входити в ритм, починаємо прокидатися раніше, починаємо спати, лягати раніше, починаємо трошки більше шкільного згадувати, більше читати по можливості, згадувати поточні уроки, історії, математики і все інше, повторити те, що задали, тобто підняти щоденник, взяти останні уроки, які були задані, і знову їх повторити протягом тижня, так, легенько, в послабленому режимі. Окрім дотримання вищезгаданого режиму дня, психологи радять і наступне. Це не навантажувати дитину, коли вона почала знову навчатися, перший буквально тиждень. Обмежитися шкільними навантаженнями. Створити комфортні умови, щоб вона могла відпустити, тому що програми все ж таки достатньо складні. І дитина, яка от, ну, майже місяць саме сюди та канікули, карантин відпочивала, їй буде важко знову звикати. Це вже як після літніх канікул. Тому їй потрібно більше відпочивати вечір, більш режим, який дозволить їй відпочити, погратися, тобто менше додаткових занять, більше відпочинку і вільного часу. Цей сюжет ми дивилися разом із вчителем початкових класів Житомирської міської гімназії номер 3 Юлією Давиденко. Пані Юлія, вітаю вас. Як ми вже побачили в сюжеті, що в принципі учням старшої та середньої школи буде легше адаптуватися після таких тривалих канікул до навчання. А як щодо початкової школи, учнів початкової школи, чи можливо будете проводити з ним якісь особливі бесіди або ж тренінги, аби їх адаптувати, згуртувати, мотивація, можливо, якась до навчання? Щоб з'явилась. Готовність картини – це одне з основних завдань кожного класного керівника. І, як на мене, то цим потрібно займатися не тільки після тривалої перерви, це потрібно робити протягом всього навчального процесу. Що стосовно тренінгів, то, як правило, їх більше частіше проводять психологи, або ж психолог разом із педагогом. Вчителі ж більше в своїй практиці практикують окремі вправи, так? Вони
більш, скажімо, короткочасні, займають 5-7 хвилин під час уроку. І разом з тим такі вправи можуть зняти втомленість учнів, напругу зняти емоційно. Дуже багато можна навести прикладів подібних вправ, серед них і вправа компліменти, добра тварина, малюнок на спині. Наприклад, останнім часом в класі ми дуже часто застосовуємо вправу добра тварина, це коли діти стоять в коло всі, тримаються один за руки, тримають один одного. Спочатку ми прислуховуємося до свого дихання, потім ми слухаємо, як дише сусід. З часом ми усвідомлюємо, що це ми всі разом, це одна велика добра тварина. І намагаємося з дітками синхронно робити рухи, щоб показати, як б'ється серце цієї тваринки. На один-два ми рухаємося вперед, 3-4 повертаємося назад. І діти при цьому розуміють, що саме робота колективу залежить від кожного із нас. І така вправа, вона не тільки згуртовує колектив, як правило, вона і вчить дітей розуміти почуття інших, співпереживати, підтримувати один одного. Пані Юлія, існує багато видів мотивації для навчання, який, можливо, хоча б одним поділіться з нами, який використовуєте ви на своїй практиці, який дійсно діє? Мотивація – це дійсно дуже важливий етап уроку. Я б навіть сказала, що це інструмент, який допомагає вчителю отримати інтерес саме до свого предмету. І мотивована дитина, вона не тільки гарно засвоює програмовий матеріал, не пробуджується допитливість, усвідомлення набуття компетенції в навчальному процесі. І, як правило, в розробках уроків мотивація вона стоїть після організаційних моментів. Але я б сказала, що мотивація – це не одноразова акція, тому що вчитель має тримати в полі зору і підтримувати цю допитливість, інтерес до пізнання протягом всього навчального часу. І в цьому нам допомагає дуже багато різних методів і прийомів. Особисто я застосовую такі, як навіювання, створення ситуації успіху, створення проблемних ситуацій, наведення прикладів із життя, це прийоми лабіринту, прийоми спеціально допущених помилок, робота в групах. Дійсно, їх дуже-дуже багато, можна перераховувати. І, як правило, в арсеналі вчителя їх має бути дуже багато, тому що на кожному уроці вже має бути якийсь інший такий момент, який має зацікавити дитину. А як щодо самого учбового процесу, яким ви бачите перший тиждень навчання після таких канікул? Саме тяжкий перехід до навчального процесу після такої тривалої відпустки, як можна сказати, це дійсно явище добре знайоме і вчителям, і батькам. Тому однозначно на початку, перші дні, вчитель спланує повторення раніше вивченого матеріалу. Не можна ні в якому разі перевантажувати дітей новим програмовим матеріалом, потрібно дати обов'язковий час для адаптації. Дитина має заново адаптуватися до нового навантаження, нового розпорядку дня. Крім того, відомо, що після таких тривалого відпочинку діти дуже швидко втомлюються на уроках, у них понижується концентрація уваги, зосередженість, збивається робочий ритм, і тому потрібно обов'язково дати час дитині для того, щоб вона знову війшла в навчальну колію. На які предмети, можливо, будете більше звертати увагу? Що діти, ось у вас вже є такий великий досвід, що діти найбільше забувають, можливо, вдома? Взагалі педагогіка не розділяє предмети на важливі, на другорядні, тому що всі предмети важливі, і на кожному предметі потрібно, звичайно, робити певні акценти, можливо, виділяти, допомагати дітям вибирати головне, на чому потрібно акцентувати свою увагу. Це обов'язково. Пані Юлія, і наостанок кілька порад своїм, можливо, молодшим колегам, як допомогти учневі адаптуватися до навчального процесу, не нашкодивши та не, можна так сказати, відбивши жаги до навчання. Ну, адаптація до навчання – це дійсно такий складний процес, і обов'язково вчитель має допомогти учневі адаптуватися. Але при цьому ні в якому разі не використовувати методи примусу. Не можна дітей залякувати тим, що буде велике навантаження, тому що потрібно буде багато наздоганяти, надолужувати. Ні в якому разі цього робити не можна, тому що дитина може втратити інтерес, вона може опустити руки і
просто зневіритися. Просто сказати, ай, навіщо воно мені взагалі потрібно? Так, дійсно, і перестати взагалі працювати, тому що зрозуміє, наскільки багато всього, і що вона не встигне. Тому це будь-якому випадку забороняється робити. Крім того, як я вже говорила, потрібно допомагати дітям, якщо це дійсно об'ємний матеріал, який потрібно опанувати, потрібно допомагати дітям вибирати головне. Цьому можуть допомогти різні схеми, таблиці. Можна разом із дітьми заповнювати на уроках ці схеми. Такий матеріал легше і краще сприймається учнями. Можна підготувати дітям картки, опори, пам'ятки для виконання домашнього завдання, щоб таку підтримку надати. Ну і все ж таки дійсно програмового матеріалу потрібно буде більше опанувати за цей період, тому потрібно пам'ятати, що учні краще засвоюють знання, краще засвоюють будь-який матеріал, якщо включають всі канали сприйняття і зору, і слуху, і нюху, і дотику. Пані Юлі, дякую, що завітали, що знайшли час для нас і щоб розповісти і дітям, і батькам, і молодшим своїм колегам, як же ж все ж таки допомогти дітям адаптуватися. А нашим глядачам нагадую, гостем студії була вчитель початкових класів Житомирської міської гімназії номер 3 Юлія Давиденко. Залишайтесь разом з нами, попереду ще багато цікавого.